Електроенергію за кордон ми продаємо постійно, тому і нам не вистачає електроенергії. Зими взагалі не буде, зиму відмінили, буде повний катаклізм і колапс. Тобто не буде ні світла, ні тепла, нічого. Фейки, питання – це постійна робота наших операторів-концентрів, яким дзвонять. Мешканці пояснюють людям, що відбувається. Найчастіше це, чому у мене світла нема, а у сусіда світло є. Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки. Але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання. Електроенергія із України уходить в 4 страны Європи. І там нет відключень і нет графіків. Це іменно іздевательство над народом. 90% того, що генерувало теплової генерації, генерації гідроелектростанції, її нема просто, вона зруйнована. Відновити її швидко не вийде. І тому працюємо ми зараз на те, що є у нас атомного, те, що є у нас вітросонце. От, альтернативна генерація і атомна генерація. Теплова і гідроелектростанції не можуть давати ту потужність. 40-50% нам зараз не вистачає. Поки наша влада краде нашу електрику, продає її за кордон, ми користуємося генераторами. Один одного не чуємо, нічого не бачимо, продукти в холодильнику портяться. Продавалася електроенергія, та що генерується в Україні, тому що якщо вся генерація включена, то в країні є надлишок енергії, яку можна продати. Можливості такої, з травня, десь з 12 травня відсутня можливість, тому що не вистачає генерації для самої України. Уже з Європейського Союзу сюди постачання надходить енергія, та що генерується в європейських країнах. Так що зараз її немає ніякого великого сенсу продавати туди, щоб купляти назад за дорожчу ціну. Я теж за межами підприємства звичайний громадянин. Звісно, що питання задають. Те і кажу в звичайному житті. Тобто є ця інформація, яка просто перевіряється. Те, що стосується продажу електроенергії, це просто перевіряється на сайтах європейської компанії, яка займається перетоками по всій Європі. Це ми можемо подивитися перетоки з України. Нам не хочеться робити ці вимикання, але ми мусимо це робити, щоб енергосистема була збалансованою. Всі споживачі розбиті в Києві на групи з відключення. Якщо зараз у мене є світло, немає у сусіда мого світла, то це може казати про те, що ми просто в різних групах. Щогодинні зараз інформація про ліміт електричної енергії надається, надходить до диспетчерської групи. І вже в межах цього ліміту відпрацьовується відключення. То чи одна група, чи декілька груп відключається одночасно. Це все залежить від того, який у нас на даний час є ліміт. Треба зменшуватися і вночі, тому що побутові холодильники, прилади різні, кондиціонери, вони не виключаються, вони працюють. Так, зменшується навантаження промислове, але побутове навантаження залишається. Я просто прошу людей, у яких ще є якісь сили, хоча б якась можливість виїхати з України, починайте думати об цьому вже зараз. Не відкладайте це на зиму. Що зимою, що літом навантаження приблизно однакове. Зимою на нагрів, літом на охолодження. Все залежить від того, чи будуть далі атаки на наше енергообладнання. Якщо не буде атак, то обладнання буде працювати, нікуди воно не дінеться. Так, да, будемо обмежуватись відключення, поки не закінчаться. А напруга все-таки буде, і я думаю, що зиму будемо переживати, куди нам діватись. Те, що стосується графіків відключень, є підсумковий також на сайті, скільки у кого не було, які групи коли відключалися. Це можна на сайті ДТЕК подивитися. Це просто перевіряється, і якщо людині сказати і вказати, де можна вже подивитися, то це питання відпадає. Інформацію брати у перевірених істочників, а джерела повинні бути перевірені декілька разів. Чим більше буде трешових сайтів, тим більше буде в нас розлад в суспільстві. Мета любого фейка – це включити в голову громадянам, людям і всім, що країна не працює, і зробити так, щоб психологічний стан всіх людей став нестабільним. Якщо нестабільний психічний стан, тоді між людьми виникають різні
конфлікти, і це є, скажімо так, гра на руку нашому ворогу. Основна задача Росії, щоб стан був нестабільний. Наша задача, щоб стан був стабільний, всі були злагоджені і перемогли в цій війні.